На цих світлинах, розповідає Тетяна, вона разом зі своїм чоловіком Миколою щасливі. Були одружені, збиралися вінчатися та святкувати 40-річчя чоловіка, але його смерть 9 вересня 2022 року перекреслила всі задуми. В тому ж році кримінальне провадження було закрите за відсутності ознак вбивства. Слідчі постановили, що чоловік покінчив життя самогубством. Рапорта немає по чоловікові. Чому він це зробив? Що вони прикривають? Свідків немає, предсмертної записки немає. Начальник штабу батальйону Герасименко Юрій Олександрович, який на той момент виконував обов'язки командира військової частини, в телефонному режимі він обдзвонив всіх замкомандирів, всіх і сказав, що в мене суїцид. При допиті 26 жовтня, здається, я не пам'ятаю точно. Але я поставила таке питання: як ви визначили, що це суїцид? І мені Юрій Олександрович відповів так, що з положення тіла. Це сталося в одній з військових частин на Миколаївщині, каже Тетяна, коли чоловік був на добовому чергуванні. Свідчення ж військових, які перебували неподалік в кімнаті відпочинку, різняться. Хтось чув постріл, хтось удар камінням. Кулю не знайшли. Значить, крові на місці не було, тому що при його статурі, відповідно до, я робила запит на судмедекспертизу, при його статурі крововтрата повинна бути не менше літра. Цього всього немає. Нема ні взуття, засобів індивідуального захисту нема, бронежилета нема, рації нема, яка повинна обов'язково бути. Якщо взуття вилучено, зняти, бо його потрібно списати, повинен бути акт придатності до цільності взуття. Якщо воно недоцільне, повинен бути акт списання взуття. Ну, якщо ж воно все-таки придатне до використання, його повинні були описати і актом приймання передачі військова частина, відповідальна особа, передати комірнику. Однак ці всі документи, каже, не отримала. Командири повинні забезпечити безпеку недоторканості місця, де вчинив самогубство військовослужбовець, для можливості здійснення якісного огляду місця події. Знімати обув або вчиняти інші дії з особистими речами військовослужбовця забороняється. Для цього є відповідна стаття, яка регулює, яка називається мародерство. Навіть якщо керівництво це каже, воно не ґрунтується на жодних вимогах закону. В матеріалах слідчого було вказано, що чоловік покінчив життя самогубством саме вистрілом в серце. Однак, за висновками Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, на автоматі загиблого Маслюкова не було знайдено слідів пальців або долонь. Експертиза Миколаєва, філія інституту, пише так, що Маслюков Микола Миколайович будь-яким психічним розладом, тимчасовим хворобливим розладом психічної діяльності в період, що передував його смерті, не страждав. Є протокол відеодопиту Хлібовича Кості, який в цьому відеодопиті сказав нас так, що у мого чоловіка з військовослужбовцем на позивний Фікса була словесна перепалка. Однак нині, каже Тетяна, Фікса у списку безвісти зниклих. Незрозумілим, говорить, для неї залишається ще один момент. Командир взвода Храпійчук Дмитро дає показання в протоколі допиту від відеодопит від травня місяця про те, що Олег Топало, який є офіційно СЗЧ, він одномоментно втік. А з моїм чоловіком трапилось те, що трапилось. Військово-морські сили повідомили про те, що він втік 9 вересня. Значить, військова частина сама повідомляє про те, що він втік 10 вересня. В розмові з Олегом Топало по телефону, яку я записала, він повідомив, що він втік 9 вересня зранку, і тому він не знає, що там відбулося. Тобто по Олегу Топалу взагалі йде різна інформація. Каже, акт службового розслідування від військової частини не отримала. З відповідною скаргою звернулася до спецпрокуратури. Було відкрите кримінальне провадження. Намагалась також дізнатися, з ким розмовляв по телефону її чоловік незадовго до смерті. Куди, кому він дзвонив, не встановлено. І саме цікаво, що за цих невстановлених слідчий якось встановив, що дзвінки були саме зі мною, з матір'ю і з сином. З чого він визначив, я не знаю. Мало того, після того, як я забрала телефон, я віддала в Кропивницькому експерту, який розуміється в цьому. Він мені повернув телефон і сказав так, що Таня, він пустий. Удалено вайбер, сигнал, всі приложення, які були. Значить, телефон від'єднано від електронної адреси, і в самій електронній пошті немає контактів.
Коли я з цим звернулася до слідчого, я говорю: Олексій Вадимович, а як ви це можете пояснити? І він мені сказав так, що: а ви не допускаєте, що ваш чоловік міг сам це все удалити? Я говорю: не допускаю. У відповіді на запит в Миколаївській спеціалізованій прокуратурі нам повідомили, що постанову про закриття кримінального провадження скасовано ухвалою судді Центрального районного суду міста Миколаєва. Триває досудове розслідування. Надати будь-які відомості щодо спілкування та листування Миколи Маслюкова в день смерті нам відмовились, посилаючись на гарантовану Конституцією України таємницю спілкування та листування, а також професійну етику та таємницю слідства. Тетяна Маслюкова каже, зараз також є запитання до військової частини щодо відсутності компенсаційних виплат. Мені вони виплатили 29 тисяч з копійками. Пояснили, що на першу мною не надано довідку, це на поховання. І на забезпечення соцпотреб я не маю права, тому що вона рік в рік полагається. Але ж я писала звернення, я вмотивованої відмови не отримала. 28 грудня 2023 року я від військової частини отримала грошовий атестат. В пункті 5.1 цього атестату було прописано наступне. Матеріальна допомога на оздоровлення за 2022 рік на підставі наказу командира військової частини Герасименка Юрія від 6 жовтня 2022 року номер 279 отримана. Проте я жодної суми не отримувала. У відповіді на запит командування військової частини повідомило, що немає повноважень надати відомості до судового розслідування, адже не отримали на це дозвіл від слідчого. Відповідь на запит від головного управління Національної поліції в Миколаївській області ми не отримали. Тетяна каже, пропонувала слідчому допитати найближче коло спілкування покійного чоловіка, друзів, колег, рідних, однак отримала відмову. Планує і надалі боротися за те, щоб винні за смерть її чоловіка були покарані, адже нині слідство триває за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Мій чоловік пішов захищати батьківщину, скажімо так, Кропивницький. Він сказав, я піду туди, тому що якщо мене не буде там, вони будуть тут. Це навіть не за гроші, а це просто відновити честь і гідність, реабілітувати чоловіка. Назарій Романяк, Олена Земляна, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.